катастрофа, яка цього тижня сколихнула всю Україну і світ. Утім, залишилися без належної реакції ООН. Чому так стримано відреагували в організації? Про це ми зараз будемо говорити з нашим гостем, а до ефіру долучається Тарас Семенюк, експерт міжнародник. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, Верховна Рада звернулася до ООН, парламентів, урядів і держав-членів, міжнародних організацій, їхніх парламентських асамблей через підрив росіянами Каховської ГЕС. Нардепи наголошують, цей вчинок росіян – екоцид та порушення законів війни. Наскільки важливо на сьогодні доносити до міжнародної спільноти саме нашу позицію? Чи сумніваються партнери в тому, хто винен? Ну і з чим пов'язані ці такі нерішучі погляди? Ми ж бачили, що сумніви були наших союзників, партнерів, і нас це в певній мірі дивувало, чому вони так мислять, адже, в принципі, все само собою зрозуміло, Україні невигідно було підривати ГЕС, для чого, в принципі, так? І Служба безпеки України, головне управління розвідки України теж повідомляло неодноразово про те, що росіяни замінували греблю. І, очевидно, якщо її замінували, то її можуть рано чи пізно підірвати. Тому було цілком зрозуміло, що правда є на нашій стороні, але ООН – це така структура, яка перша виконує певну роль сьогодні такого майданчика, де кожен може позмагатися в своїй красномовності, і це сталося задовго до конфлікту від війни. Це в певній мірі така була, скажімо, така нетипова функція ООН. Вона трансформувалася саме в той момент, коли ряд крупних держав починали відчувати, що, говорячи в ООН, вони таким чином висловлюють свою позицію і можуть впливати на політику щодо своїх сусідів та світу загалом. Ну і зрештою ООН це теж є майданчик, де найсильніші країни світу, вони десь в певній використовують високу трибуну ООН для, скажімо так, підтримання своєї гегемонії. От ми бачимо, що були ці такі незрозумілі оцінки ситуації на ГЕС. І вплив росіян теж, тому що росіяни, вони ще раніше до підриву, вони свідомо і штучно стримували воду, яка накопичувалася в резервуарі, щоб створити причини для прориву природнього, для зламу самого резервуару. Тобто вони свідомо готували цей теракт. Але все ж таки, ми бачили, BBC опублікувало статтю, в якій цитують власне науковців з Норвегії, які підтвердили, що був саме вибух, не пролом води природній, так, під натиском, але був все-таки вибух, що, власне, розставило всі крапки над «і». Друге, ми маємо розуміти, не осуджувати наших союзників за таку, скажімо, позицію, адже в демократичних державах рішення уряди приймають і офіційну позицію приймають тоді, коли вони отримують всі дані розвідок, тобто підтвердження. І, очевидно, вони поважають дані, які передає Україна, але вони теж мають і свої розвідувальні групи, спільноти, які теж працюють в цьому напрямку. І поєднавши всі представлені факти, очевидно, тоді країни приймають певні рішення і озвучують публічно свою позицію, що, власне, вже є і зроблено. Сполучені Штати це зробили, і країни Європейського Союзу, ключові для нас, важливі. Відповідно, це дає цій події певного іншого такого високого забарвлення критичного по відношенню до Росії. Адже Росія сподівалась на те, що світова спільнота замовчить це. Так? Тобто, таким чином вони тестували реакцію світової спільноти на те, що відбувається. Очевидно, росіяни хотіли звинуватити українські збройні сили в тому, що начебто підрив дамби сприяв би затопленню російських позицій, щоб мало спростити, так, скажімо, контрнаступ. Але ця версія не спрацювала. І сам тест світової спільноти на те, що підрив робили не росіяни, теж не спрацював. Чому? Тому що в планах Росії, оскільки Росія держава, яка використовує
використовує терористичні методи управління і комунікації, скажімо так, вона може готувати і наступний такий теракт. Ми знаємо про замінування Запорізької атомної електростанції і Кримського Титану. Тобто це є дуже потужне хімічне підприємство, яке виробляє важку хімію в Артемівську, на одразу на перешийку з Кримом та територією України. Тому, але Росія і там буде створювати так звані певні природні, скажімо так, причини підриву або якихось певних неполадок. Ну, зрештою, ми всі розуміємо прекрасно, що Запорізька атомна електростанція бере воду саме з резервуарів Каховського водосховища. Але зараз ми бачимо, що ситуація доволі дещо є критичною. І вже майстерність українських енергетиків, енергоатому, саме от тримати Запорізьку атомну електростанцію в так званому стендбай-холодному режимі, який би не дозволив перегрітися реактором через відсутність води. Тому світова спільнота, очевидно, не сліпа, вона розуміє, з ким вони мають справу з Росією. І, очевидно, важливо зараз вони будуть долучатися. Вже я бачив реакцію пана Гроссі, який, власне, висловив свою думку і бажання приїхати знов на Запорізьку атомну електростанцію, щоб розуміти як стан речей, адже ЗАЕС – це не є справа тільки України, це і справа всієї Європи, тому що це одна з найбільших атомних електростанцій в Європі. Так, я погоджуюся з вами абсолютно. І от, скажіть, будь ласка, я би хотів таке поставити трошки в бік, але рамкове таке, скоріше, питання. От ми знаємо, що і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, ну, звісно, в першу чергу, розкритикував слабку реакцію ООН на підрив російським окупантам ГЕС. А якою мала бути ця реакція? Що зараз найбільше потрібно від міжнародної спільноти? От чи є в нас приклад от ідеальної реакції, умовно кажучи? Ви розумієте, ідеальна реакція в ООН – це є Радбез ООН сам, який може приймати рішення прямої дії. Хочу сказати лише кілька фактів з історії. Наприклад, від моменту створення ООН, так, після Ялтинської конференції, Радянський Союз, 50 разів використовував своє право вето для того, щоб блокувати резолюції Радбезу ООН. І очевидно, але були моменти, коли саме і Сполучені Штати Америки, і Китай, який починав фактично піднімати свою десь таку сильну позицію на початку 90-х і до сьогоднішніх днів, почав піднімати свою сильну позицію саме в Радбезі ООН, адже він є країна-співзасновниця. Так? Тому інколи шукались і розумні баланси, здавалося, перед ворогами. Але зараз ми бачимо, що і Китай, і Сполучені Штати Америки, і Росія, вони використовують своє право, скажімо так, головування в Радбезі ООН як для блокування певних важливих рішень. Ну, найчастіше це робить Росія. Ми це бачили в порівнянні з 2014 роком, що саме з анексії Криму, саме з окупації Донбасу, будь-які резолюції, які ми пропонували, або і наші партнери по Радбезу ООН, і наші союзники, Росія через це право вето завжди блокувала. І саме тому зараз говорять про реформу ООН, не ліквідацію ООН, як це було з Лігою Націй, яка фактично була бездіяльна. Сьогодні є подібна історія, тому що ООН перетворився, як я вже казав, на певну трибуну, де кожен може висловити свою позицію. Але саме Радбез ООН, він є дієвим. Сама Генеральна Асамблея, вона радше має такий дорадчий орган. Я перепрошую, на жаль, у нас час витікає ефірний, але ми зрозуміли головні тези і останню тезу про ООН і Радбез так само. Це Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, у нас був на зв'язку. Я дякую, вибачте, що не вистачає часу, але ж ми в марафоні. Ну а далі, за кілька